торкатись. Але ж... Мамо, мамо, вона має рацію. Це занадто серйозно. Не заходь туди. Ти не хочеш, щоб я увійшла? Щоб я побачила Марселя? І всі мовчать. Скажіть хоч слово мені. Лебі, я не знаю. Може, Катрін має рацію? Так, так. У газетах завжди пишуть нічого не чіпати до приходу поліцейських. Ні, я повинна увійти. Хто замкнув двері? Катрін, ти замкнула двері? Що ти зробила, Катрін? Де ключ, він у тебе? Я віддам його тільки комісару поліції. І нікого з вас в цю кімнату я не впущу. Ти що, щось там помітила? Щось таке, що хто-небудь хотів би приховати? Іди сюди ключ. Негайно, ну! Ну! На, зроби з ним, що хочеш. Сюзон, невже ти зважишся? Так, ми повинні це побачити. Іди, іди, Сюзон. Його справи йшли надто погано. От він і наклав на себе руки. Ні, я добре бачила. Ні, саджено в спину. Це не самогубство. Треба негайно подзвонити в поліцію. Так. Ми марнуємо час. Телефон зіпсовано. І шнур обірвано. Що ж нам робити, як повідомити? Луїза. Подайте мені пальто. Мадам, собаки. Що собаки? Вони не гавкали вночі. Ну то й що ж? Так, і люті пси. Ні, вони гавкали б, коли б... Що коли б? Ви хочете сказати, коли б до нас війшла чужа людина? Так. А якщо ніхто з чужих не заходив? Ні, далі так неможливо. Треба піти обдивитись кімнату Марселя Шанель. Ідіть. Так. Це повинна зробити мадам. Ну, звичайно.
Треба, щоб хтось нарешті наважився. У мене серце. А я каліка. Я без ніг. Я хочу знати, що відбулося тут учора ввечері. Нічого особливого. Твій батько повернувся додому біля 8:00. Ми пообідали, а потім він пішов до своєї кімнати працювати. Хтось приїздив до нього? Ніхто. Ну, кому заманеться їхати в таку погоду? Ну, може, хтось йому дзвонив? Ні. Наскільки мені відомо, ні. Ми почули телефонний дзвінок. Це якийсь волоцюга або злодій прокрався сюди серед ночі. Мамо, ну хіба ти не чула, що сказала Луїза? Її кімната поряд з гаражем, вона би почула собачий гавкіт. А вони мовчали. Вони навіть не ворухнулися, можете мені повірити. Але в такому разі злочинець той, до кого собаки звикли, хто постійно буває в домі. Хто з вас сьогодні дзвонив по телефону останній? Хто? Я дзвонила. Ну то й кажіть. А я й кажу. Сьогодні вранці о 7:30 я дзвонила м'яснику, замовляла м'ясо. Баранину замовляла до обіду, розумієте? Отже, виходить, що о 7:30 зачинить ще був у нашому домі. Виходить, що телефон він зіпсував пізніше. Що ти вигадуєш? Чужа людина о 8:00 ранку. Возиться з телефоном в нашій вітальні, її ніхто не бачить? А якщо не чужа? Ти розумієш, Габі, що це для всіх нас означає? Ти можеш це усвідомити. Стані були у батька справи. Все йшло добре? Так. Ти знаєш, батько енергійний, розумний. Особисто мені він ніколи говорив, що у нього щось не лагодиться. А потім йому чудово допомагає місьє Фарну. Місьє Фарну? Так. Його компаньон по заводу. А цей місьє вже бував тут? Ні. Хоча один раз чи двічі заходив. А хто батьків спадкоємець? Я? Хто ж ще? Вірніше, я хотіла сказати, ми. В таких випадках підприємство йде на спродаж. А гроші розподіляють між дружиною і дітьми. Дружині половиною дізнавались, видають готівкою. Одне слово. Катрін, принеси мені хусточку. Треба попередити татову сестру. Сестру твого батька? Таку жінку. Ти мені писала, ніби вона оселилась десь тут, недалеко. Навіщо це їй знадобилось? Сподівалася поновити стосунки з Марселем після розгульного життя в Парижі. Знайти собі тиху пристань біля багатого братика. Я не хотіла впливати на твого батька. Зрештою, сестра – це сестра. Потім він і сам зрозумів, що така жінка не буде окрасою дому.
І ця П'єрета, слава Богу, жодного разу не приступала нашого порогу. Я б хотіла з нею поговорити. Будь ласка. Де завгодно, тільки не в моєму домі. Буде краще, якщо поліція спробує сама її допитати. Це їхній обов'язок. Їхній, а не твій. Луїза, подайте мені пальто. Не була тут тільки рік. Просто неймовірно, як за цей рік змінилися люди, обличчя. Ти вважаєш, що я постаріла? Який жах. Оця катастрофа мене зовсім зістарить. Мені почне давати мої роки. О, Марсель. Ми так ніжно кохали один одного. Ми були такі близькі. А спали в окремих спальнях. Марселі, пізно повертався. Часто працював ночами. Він сам попросив мене на якийсь час перейти до іншої кімнати. У тебе ще будуть запитання. Або додатки. Не тепер. Діти мої, заспокойтесь. Такі хвилини. Габі, ти збиралась їхати за поліцією. Треба поспішати. Мадам, не можна лишати месьє самого. Якщо дозволите, я піднімусь туди. А вбивця? Не фантазуй, дівчинко. Убивця нас не чекає, він давно утік. А де ключ? Він у вас, мадам? Ні. У кого ключ? Огюстіно, у тебе? Ні, у мене його немає. Де ключ? Хто міг його взяти? Ви, мадам. Я? Я лежала непритомно. А я тебе підтримувала. А я? Я сиділа у своєму кріслі. А? Хтось підкинув ключ у моє в'язання. Так, не будемо заглиблюватися в деталі. Шанель, я вам цілком довіряю. Ви єдина людина в цьому домі, кому я довіряю. Ось вам ключ. Як приємно чути це всім іншим. Мерсі, мадам. Будь ласка, і нікого не впускайте до кімнати. Слухаю, мадам. Якщо Шанель переступить по їх кімнати, ми всі повинні увійти туди. Справді, або всі, або ніхто. І не доторкайтесь там ні до чого. Убивця міг залишити відбитки пальців. Якщо вони зникнуть, убивця буде врятований. Ви гадаєте, що саме для цього я і взяла ключ? Прекрасно. В такому разі... Мадам Шанель, не ображайтесь. Я ніколи і ні на кого не ображалася в цьому домі. Тому й живу тут 15 років. Це моя робота, мій хліб. У мене немає особливого бажання заходити туди. Я боюся так само, як і ви. А що, як цей мужчина придається десь тут, поряд? Мужчина? Чому мужчина? А хто ж? Жінка. Таке враження, Шанель, що ви підозрюєте всіх нас? Ну, в кого сумлінні чисте. Ти ненавидиш мене? Ненавиджу? Ні, просто не звертаю уваги. Ви всі чули, що вона сказала? Ой, Юстіно, дитя моє, замовкни, Габі, вибач їй. Не замовкну. Не замовкну, мамо! Але ж Габі тепер усе можна. Вона збагатіла, вона нечувно збагатіла. І вона тепер може викинути нас з тобою на вулицю. Так. Так, так. Упадай коло неї. Запобігай перед нею.
Рятуй свої біфштекси. О, Господи, ви всі боїтеся сказати і те, що думаєте, тому що ви всі нікчеми. А я скажу. Поліції скажу все, що я знаю. Все. Що ти знаєш? Це моє діло. Дещо мені відомо. Стережися, тьотю. За наклеп можна потрапити у в'язницю. О, ви що, ви всі змовилися? Ви всі проти мене? Яка я нещасна. Не хвилюйся, не хвилюйся. Ковтни таблетку, заспокойся. Я ковтну всю коробку разом. І позбавлю вас від себе одним духом. Позбавлю. Треба її берегти. Господи, вона ходить. Дивіться. Все в порядку. Ви тільки подумайте. Примусили нас купити їй це крісло на колеса. Це все Огюстіна. Пізнаю свою сестрицю. Луїза, я втретє прошу вас, подайте мені пальто. Я йду. Луїза, ви певні, що собаки не гавкали цієї ночі? Звичайно. Я погано спала вночі, мені було якось тривожно. Я ще звернула увагу месьє, мав поганий вигляд. Коли я приносила йому липовий чай. О котрій годині це було? О півночі. Він працював, потім подзвонив мені і попросив принести йому липового чаю, але я й принесла. І довго ви були у нього? Ні, зараз же вийшла. Скажіть, Луїзо, чай ви приносили в чашці? А в чому же ще? І більше ви не піднімалися до батька? Ні. Дивно. Чому ж я не бачила чашки сьогодні вранці? Тому що я забрала її вчора. Але ж ви казали, що більше не приходили до нього. Він випив чай при мені одним духом. Габі! Габі, скоріше! Огюстіно хоче ковтнути всі свої таблетки. Скоріше! Спокійно, мама. Твоя крихітка знову викидає свої фокуси. Коли ви готували липовий чай, мадам Шанель була ще вдома? Ні, незадовго до цього вона пішла до себе, адже вона живе в павільйоні над ставком, каже, почуває себе там вільніше. Я знаю, вона моя стара нянечка, у неї свої звички. Це її право. Кожен хоче бути вільним після робочого дня. Хоча б для того, щоб пограти в карти на дозвіллі. Що? Шанель грає в карти? Ой, що ж це я наробила? Я гадала, мадемуазель знає. Але з ким? З ким вона грає в карти? Я ніколи не була доносчицею. Ну, кажіть же. Ну, Луїзо, ну ми вас не зрадимо. Вона грає... Хай йому, чорт, я скажу. Вона грає з мадемуазель П'єретою, з сестрою вашого батька. Сестрою батька? Ви це точно знаєте? Спитаєте у бабусі, і вона сама бачила. Тільки зачекайте, коли вона прикладеться до пляшки, тоді вона виліпає все на світі. До пляшки? А вже ж у вашої бабусі завжди є запас у кімнаті. Яка вона з себе, ця П'єрета? Вона тут не буває. Ваші дами кажуть, що вона колишня танцівниця, виступала гола. А мадам Шанель каже, що вона талановита актриса. І чиста, мов лілея. Сам чорт не розбере, чия правда. Луїза, віднесіть це мадемуазель Огюстіні.
ну і комедіантка ваша тітонька Августіна.